Слава Україні! Я Олег Криштоп, і це історія для дорослих. Сьогодні поговоримо про найважливішу націю путінської ерефії. Націю, яку президент України поставив на перше місце у своєму зверненні до всіх поневолених Москвою народів. Дагестанці не повинні погибати в Україні. Чеченці, інгуші, осетіни, черкеси і будь-який другий народ, який оказався під російським флагом. Всього майже 200 різних народів. Президент так виділив дагестанців, бо саме вони з початком путінської мобілізації наважилися вийти на вулиці і боротися з окупаційною владою за своє право жити. Бо солдатів-дагестанців загинуло в Україні, за опублікованими даними, найбільше з усіх народів РФ. От тільки проблема – нема такого етносу – дагестанці. Нема дагестанської мови чи дагестанських пісень. Зате історія знає героїв Дагестану, три російсько-дагестанські війни, а також те, що саме Дагестан найдовше з усіх країв РФ опирався московському загарбанню. Про це і поговоримо сьогодні. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми розкриваємо найбільші таємниці і найтупішу брехню бункерного карлика. Я лакець. Я дагестанець. Я чеченець. Усі революції на Московії відбувалися в столиці. У 1905-му, 17-му, 91-му. Тому Путін у 2022-му до останнього не наважувався оголосити мобілізацію. Щоб столиці не відчули злигодні війни. Щоб жили сито і спокійно та не противилися його злочинам. Тому на війні проти України гинули передусім жителі окраїн імперії. Бурятії, Туви і Дагестану. Вони найбідніші в РФ, тому найохочіше йшли до війська. І поверталися у мішках. Які потім вернулись на нашу родину, ну, погибли, умерли від по состоянию здоров'я. Про бурятів і тувинців ми вам уже розповідали. Подивіться, якщо пропустили. Про Дагестан же усі заговорили після оголошення мобілізації. Попри всі страхи Путіна, столиці проти неї не повстали, а проголосували ногами. Багаті москвичі і петербуржці кинулися у літаки та автомобілі і створили багатокілометрові черги на всіх виїздах з РФ, щоб не загребли до війська. А от знедолені дагестанці на вулиці вийшли. І не так, як у столицях. Дагестанці не корилися путінським поліцаям і билися за своїх. Небачене явище у заляканому і атомізованому російському суспільстві. Чому? Причина, як завжди, в історії краю. Географічно він займає територію співставну з нашим Донбасом, але удвічі менш заселений, всього близько 2,5 мільйонів мешканців. Процент росіян там менший, ніж у Тиві чи, наприклад, в Україні, всього 3,5%. Так склалося, не приживаються вони там. Хочу москалям сказати, ви нас трохи зай-зай, баба, ви нас трохи зає. А решта населення хто? Дагестанці? Ніби так, але ні, бо немає такого народу. Дагестанська республіка – найбільш багатонаціональний суб'єкт Російської Федерації. Найчисельніші етноси тут – корінні кавказці, аварці і даргинці. Живуть у горах і передгір'ях Кавказу, бо сама назва Дагестан перекладається як «країна гір». Але є тут і степи. Там живуть тюркські народи, передусім кумики.
Жили колись і ногайці, але їх винищив шанований на Росії полководець Суворов. Ми про це розповідали в одному з попередніх влогів. Тепер у колишньому ногайському степу живе не більше 40 тисяч ногаїв. Це лише близько 1.5% усіх дагестанців. Історія ногайців на протяжении останніх віков – це історія практично повного уничтожения народу. Але за місцевою традицією ногайська мова тут одна з офіційних. Взагалі офіційними тут вважаються 14 мов – аварська, агульська, азербайджанська, даргинська, кумицька, лакська, лезгинська, ногайська, рутульська, табасаранська, тацька, цахурська, чеченська і російська. Куди ж без неї? Тому Дагестан – це не тільки країна гір, але й країна мов. За легендою, коли Аллах летів над світом і роздавав народам мови, його мішок зачепився за гору і розсипався саме над Дагестаном. Тому, щоб відрізнити своїх від чужих, тут є своя паляниця, тобто скоромовка аварською мовою, яку може вимовити тільки корінний дагестанець. Якщо хочете перевірити, настоящий чи перед вами аварець, попросіть його произнести. Мікаразалда, мікунясилда, ункоялда, міко, верк, квак, ваділеп, буканіла, кода, корк. Що переводиться, як під мостом квакали 8888 лягушок. Але найбільша біда Дагестану – не багатонаціональність, а те, що розміщений він на стику цивілізацій – Європи, Азії і Близького Сходу. Тут крізь Дербенський прохід пролягав один з відтинків Великого Шовкового шляху. І сюдою проходили орди ледве не усіх можливих завойовників – аварів, гунів, монголів і тюрків. Народам Дагестану доводилося постійно знаходити спільну мову і постійно проти когось воювати. Ні Чингісхан, ні Тамерлан, ні останній перський завойовник Надіршах не змогли повністю загарбати Дагестан. Навпаки, місцеві народи, кочівники і горяни створили своєрідну державу, так зване Дагестанське Шамхальство, у якому царів Шамхалів обирали голосуванням, як королів у Речі Посполитій. У період розквіту у 17 столітті войовничим шамхалам Дагестану платили данину усі сусідні народи, включно з азербайджанцями і грузинами. Казали, один аварець – мир, два аварці – бійка, а три аварці – війна. У 1594-му на Дагестан вперше зазіхнув московський цар, син Івана Грозного Федір. Московити переможно вторглися до країни і були з ганьбою розбиті і прогнані геть. З усіх учасників походу вижив лише кожен четвертий. Вони городами тікали, гімном стежку фарбували. Ну, ви бачили, пів ноги там, пів ноги тут. У 1604-му на землі шамхальства зазіхнув Борис Годунов. Захопив кілька міст, розмістив гарнізони і оголосив ці землі своїми. Народи Дагестану вкотре згуртувалися, уклали союз з турками і кримськими татарами і прогнали окупантів. Решткам навіть відступити не дали. Винищили десятки тисяч московитів на Карманському полі, неподалік від сучасної Махачкали. Це відбило Кремлю бажання сюди потикатись на довгих 118 років. Але у Дагестані почалися міжусобиці, а тиск сусідів Туреччини та Ірану посилився, тож вони самі попросили допомоги у московського царя Петра І. Достоту, як ми у Переяславі. Дідько! А далі те саме, що й у нас. Підкуп місцевих еліт, московські фортеці і гарнізони, поступове позбавлення прав і свобод. Руїна через постійні війни і, зрештою, повстання. Спочатку ногайців, потім чеченців шейха Мансура. Але не вистачило єдності, як за часів дагестанського шамхальства. У 1817-му московити створили окремий Кавказький корпус і розпочали тотальну зачистку гір. Цю війну називають по-різному. У Москві – Кавказькою, у Махачкалі – Третьою російсько-дагестанською. Офіційно це найдовша війна в історії Московії, бо тривала вона 60 років. Війна почалась в 1817 році при Олександрі I, охватила весь період царствування Ніколая I і була закінчена лише в 1864 році Олександром II. Дагестан, Чечня і Черкесія об'єдналися вже не довкола корумпованих Москвою шамхалів і ханів, а довкола віри. Все почалося із повстанням трьох імамів – проповідників, які оголосили створення на всьому Північному Кавказі ісламської держави – імамату. Перші вожді загинули в боротьбі, і імамом Дагестану і Чечні став аварець Шаміль – найшановніший герой Кавказу з тих часів і донині.
Шаміль здобув десятки перемог над окупантами, а його нечисленні поразки ставали легендами опору. Так, у 1839-му імам був обложений 10 тисячами московитів у своїй ставці в аулі Ашульго. Відбив 4 штурми, перебив до третини нападників, а коли фортеця таки впала, вирвався з оточення і ще 20 років бив москалів з подвоєною люттю. Аул окупанти спалили, вбили дружину і дитину Шаміля. Але з тих пір Ашульго – місце паломництва для горян. Радянський поет, аварець Расул Гамзатов казав, хто ні разу не був на Ашульго, лише наполовину кавказець. Тепер я тут, рогне козак. Москва пояснювала свою жорстокість тим, що, мовляв, горяни – дикуни, навіть з трупів убитих знущаються. А що робили самі? Та саме те, у чому звинувачували. Тіло першого вождя повстанців Газі Мухаммада москалі розіп'яли і возили підкореними територіями, щоб залякати. А голову найкращого шамілового полководця Хаджі Мурата відвезли до Петербурга в музей. Ще раз, московити у цивілізованому 19 столітті як справжні дикуни насолоджувалися виглядом відрубаної голови ворога. І зараз голова досі у них. На черепе, на русском и на арабском языках, которая вот гласила эта надпись «Наїб Хаджи Мурат Аварський». Спроби дагестанських активістів повернути череп і належно поховати безуспішні, бо в ментальності московитів нічого не змінилося. Московська жорстокість і реакція, яку викликають московити у своїх противників, теж незмінна. Ось як її описав Лев Толстой у повісті «Хаджі Мурат». Про ненависть до росіян ніхто й не говорив. Почуття, яке відчували всі чеченці від малого до старого, було сильнішим за ненависть. Це була не ненависть, а невизнання цих російських собак людьми. І така огида, бредливість і несприйняття безглуздої жорстокості цих істот, що бажання знищити їх, як бажання знищити щурів, отруйних павуків і вовків, було настільки ж природним, як самозбереження. Шаміль, зрештою, програв, бо сили були просто неспівставні. Він, уже 65-літній дід, склав зброю за обіцянку пощадити його бійців і дозвіл дожити віку у рідному Дагестані. Але обіцянки московитів, ну ви знаєте. Шаміля відправили до Калуги. Це місто у російській історичній області з романтичною назвою Нечернозім'ї. Мені так прийшлось останні кілька років, 10, часто їздити по цьому самому Нечернозім'ю. Впечатлення, должен сказати, жутчайше. Від місцевого клімату імам різко захирів і попросив перевезти його на Кавказ, як обіцяли. Але ні, його відправили ще далі. Зате південніше, до Києва. І вождь кавказьких повстанців більше року провів у столиці повстанців українських. Жив на Печерську, у флігелі будинку князя Урусова, на розі нинішніх вулиць Грушевського і Кріпосного провулку. Звідси Шамілю дозволяли виходити на прогулянки Маріїнським парком і милуватися Дніпром та пароплавами. Про нашу столицю він писав так, цитую. «Місто Київ я вважаю одним із найкращих міст, які мені доводилося бачити в Російській імперії. Як за добрим кліматом, так і за гарним гористим розташуванням, що нагадує мені батьківщину, де я народився і виріс». Шамілевого флігелю давно немає, але на будинку, де він стояв, барельєф, з-під якого і звернувся до кавказців президент України. Народи Кавказа. Сейчас я нахожусь в той части Києва, где в 1860-х годах жил герой Дагестана и всего Кавказа имам Шамиль. Как видите, Украина умеет чтить ваших героев. Вміє і вміла. До Шамілового помешкання постійно збиралися натовпи вільнодумного київського студентства. А коли його кудись вивозили, до карети закидали переписані від руки рядки Шевченкової поеми «Кавказ» про Шамілових повстанців. Ці рядки досі зринають у найнесподіваніших місцях, як от у звільненій від московитів Балаклії. І вам слава, сині гори, кривою опустіть. І вам, писарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборетеся, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святає. І Бог поміг, якщо не перемогти, то бодай вижити. Бо сусідів Дагестану московити піддали цілковитому геноциду. Як от ногайців у 17 столітті, або черкесів у столітті 19. Від них на батьківщині залишилось 1700 люду, а до 7 мільйонів розсіяно по всьому світу – від Туреччини, Ізраїлю, Йорданії, Сирії до США, Бельгії, Канади і Німеччини.
Вважається, що першим класичним геноцидом у світі було винищення вірмен у Туреччині у 1915-му. Формат злочину – депортація з масовими убивствами в процесі. Але ні. Першою такі злодіяння вчинила Московія. Просто до цього нікому не було діла. А зате тепер у Ногайському степу майже немає ногайців, а у Західній Черкесії, чи за самоназвою Адигеї, не залишилося черкесів, адигів. Бо це ласі приморські землі між нинішнім Сочі і Анапою. Спитайте при нагоді у московитів, чи є місто Сочі. Жоден не згадає про геноцид і депортацію черкесів царем-визволителем Олександром II. Від великого народу у публічному дискурсі залишилася лише назва жупана з газирями – черкеске і м'якого білого сиру – адигейського. Я черкес, де моя нація. Визнайте геноцид. Із такими гаслами черкеські активісти прийшли до посольства Росії. Дагестанців ця доля оминула, як і сталінські депортації кавказьких народів у 1944-му. Тоді до Середньої Азії і Сибіру виселили чеченців, інгушів, карачаєвців, терців, греків і месхетинців. Але не дагестанців. Хтось це пояснює апаратними іграми в Кремлі, хтось страхом появи нового Шаміля. Але факт. Дагестанські народи на всьому Кавказі чи не найменше постраждали від московської тиранії. Дотепер, бо зараз, як казав Шаміль, настав час істини. Росія осталась одна, уже ізолірована і буде осуждена за цю війну. Всякий, піднявший оружие проти істини, піднімає його на свою погибель. В Кремлі, похоже, не знають цих слов і мама Шаміля. Но ці слова повинні знати на Кавказі. Як ви вважаєте, що обере Дагестан та інші народи РФ? Подальшу загибель від рук українців чи повстання проти тюрми народів Росії? Чи зможуть у нинішніх нащадках Шаміля відродитися лицарі великі, Богом не забуті? Напишіть у коментарях і усіма силами допомагайте ЗСУ. Бо зараз саме за них правда, за них слава і воля святая. Слава героям!